Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. Сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. На вулиці Об'їзній в Тернополі сталися дві аварії. В одній із них травмувався чоловік. Він у лікарні. Але встановлено, що два автомобілі отримали матеріальні збитки, інші автомобілі після події з матеріальними збитками сталися ДТП з травмами. Керівництво київської компанії, працівників якої засипало ґрунтом під час прокладання водопроводу в Тернополі, не давало вказівок працювати вночі. Нам повідомило керівництво спецмонтажбуду, що в них робочий день з 8 до 17 години. Відсьогодні в Тернопільській міській дитячій лікарні можна реєструватися до участі в бюджетній програмі реабілітації дітей з інвалідністю. Реабілітація безкоштовна. На лікування дитини з інвалідністю виділяється в середньому 16 тисяч гривень. На лікування дитини з інвалідністю підгрупи А виділяється 25 тисяч гривень. На вулиці Об'їзній в Тернополі сталися дві дорожньо-транспортних пригоди. В одній з аварій, де зіткнулися мікроавтобус і легковий автомобіль, травмувався 26-річний чоловік. Його госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. На місці аварії була наша кореспондентка Соломія Струс. Ми зараз на Об'їзній у Тернополі. Тут сталося два ДТП. Спочатку водії двох автомобілів отримали матеріальні збитки, потім сталося ДТП із травмованим. Його зараз госпіталізували. На місці події працюють слідчі, також патрульні регулюють рух. Близько 14:55 отримали повідомлення про ДТП з травмованими по вулиці Об'їзній. Прибувши на місце події, виявили автомобілі чотири, які потрапили в ДТП. Але встановлено, що два автомобілі отримали матеріальні збитки. Рено Меган і ВАЗ-2107 сталося звичайне ДТП без травмованих. І інші автомобілі після події з матеріальними збитками сталося ДТП з травмованим. Це автомобіль ВАЗ-2107 і Рено Меган, які зіткнулися першими. Водії не травмовані. Зараз вони спілкуються з патрульними. Тарас Хомів, водій автомобіля ВАЗ, розповів, його автівку зачепив водій Рено. Їхав, лапав гаузу, зачепив. Що більше будемо говорити? Нема що говорити. Розберемося, решта на суді і так далі. Железяку порівняємо і поїдемо. Водій автомобіля Рено Меган відмовився коментувати аварію. Ні, я не маю нічого. Після першої аварії зіткнулися ці два автомобілі – «Рено Трафік» і ВАЗ-2110. Водій автомобіля ВАЗ травмувався, його госпіталізували. Водій «Рено» відмовився від коментарів. А розкажіть, будь ласка, що сталося? За словами патрульного Андрія Солтисяка, хто винуватець цієї аварії, поліцейські поки що не встановили. Рух на цій ділянці дороги ускладнений, його регулюють патрульні. Певна ділянка дороги тут заблоковано із-за того, що трапила дорожньо-транспортна пригода за участю, бачите, чотирьох машин. І тому ми мусимо стояти, регулювати рух, допомагати іншим учасникам дорожнього руху. Травмованого водія доставили до лікарні швидкої допомоги. Головний лікар Ярослав Чайківський розповів, в якому він стані. У пацієнта діагностовано політравма, множинні травми по всьому тілу, перелом лівого стегна, множинні переломи кісток тазу, забої м'яких тканин, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Пацієнт доставлений в лікарню в стані шоку. Зараз проводяться протишокові міроприємства. Пацієнта готують до оперативного втручання з метою проведення остеосинтезу поламаних фрагментів нижньої кінцівки. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Керівництво київської компанії, працівників якої 8 лютого засипало ґрунтом під час прокладання водопроводу в Тернополі, не давало вказівок працювати вночі.
Про це розповів заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков. За його словами, повідомлення про цей випадок від підприємства він отримав сьогодні. Нагадаю, київська компанія виконувала замовлення «Тернопільводоканалу». Це нам підтвердила телефоном речниця водоканалу Наталія Федорців. За її словами, з підрядником угоду розривати не планують. Зазначу, чоловікам, які загинули, було 25 і 39 років. Про це розповіла вдова одного з них – Аліна Іщенко. Більше про випадок Діана Ярошенко розповість. За словами Володимира Гузенкова, загиблі були монтажниками зовнішніх мереж. З керівництва на місці 8 лютого були два виконроби. І нам повідомило керівництво спецмонтажбуду, що в них робочий день з 8 до 17 години. Чому, що спонукало даних працівників проводити ці роботи позаурочний час, а тим більше в нічний час, навіть не застосувавши засоби безпеки, а це мали би, бо глибина тих траншей становила близько 5 метрів, то відповідно до засобів безпеки мали поставити підпорні щити. Зараз важко сказати, чи давав хтось з керівників дану вказівку, чи це була особиста ініціатива даних робітників, щоб завершити дані роботи. Володимир Гузенков каже, управління створить комісію, яка розслідуватиме, чому загинули працівники. До неї увійдуть працівники підрядного підприємства, фонду страхування від нещасних випадків та члени профспілки. Це Галицька, 37. Тут вночі 8 лютого загинули працівники, які копали траншею завглибшки 5 метрів. Тернополянин Роман живе у будинку на вулиці Галицькій, 35. Чоловік свого прізвища не називає. Каже, тоді уночі прокинувся від звуку сирен. То було десь в 2 годині чи щось ночі. Сирена вила, то, певне, скоро їхали, пожарна. Дід мені сказав, що 2 хлопці задусили. А їх було 6 було. Були 2 трактори, ну і робочі. Та робили, вон, чистили рів, далі купати туди. Вони там трохи вже купали, бачите, де щит там. А решта не знає ні. Мешканка будинку на вулиці Галицькій, 37, Оксана Бук розповіла. Тут вже година була, ну яка не по 11. І ще, кажу, працювали. Тут така молоде, що, кажу, я так подивилася, кажу, що так бачила, десь була 5 година, чи що бачу, 2 хлопці сидять так на тою ямою. Ну, 11 годин, як я лягала, то не ще працювала. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, загиблі жителі Київської та Донецької областей. За його словами, поліцейські розглядають версію, що під час проведення земляних робіт не були дотримані норми безпеки. Один з працівників, який був на цьому будівництві, знаходився в стані алкогольного сп'яніння. І попередньо один із загиблих робітників не був офіційно зареєстрований на цій роботі. Порушене кримінальне провадження за даним фактом, за статтею 272 частиною 2 Кримінального кодексу України, це порушення правил на виробництві з підвищеною небезпекою, власне, що призвело до смерті людей. Частина 2 статті 272 Кримінального кодексу передбачає ув'язнення до 8 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців на камеру давати коментар відмовилася. Телефоном розповіла, що компанія проводить у Тернополі заміну та ремонт водопровідних і каналізаційних мереж з жовтня 2018-го. За словами речниці, за час співпраці зауважень до підрядника не було. Наталія Федорців каже, відповідно до чинного законодавства за техніку безпеки та організацію виконання робіт на об'єкті несе відповідальність підрядна організація. І за умовами контракту підрядник не мали права працювати вночі, у вихідні та святкові дні. На Тернопільщині закрили 2 підпільні цехи з виготовлення алкогольних напоїв. Про це повідомив начальник штабу оперативного управління фіскальної служби області Юрій Парило. Працівники податкової міліції та прокуратури вилучили фальсифікат на суму 2 мільйони гривень. Це спирт, фальсифіковані алкогольні напої, частина яких була розлита в пластмасову тару, що заборонено законом. Ця мережа охоплювала обласний центр міста Тернопіль і ряд районів області. Проведені обшуки у 2 підпільних цехах, а також у місцях зберігання та реалізації фальсифікату. За результатами проведених обшуків вилучено спирт, незаконно виготовлену алкогольну продукцію, вилучено обладнання для її розливу, обладнання, яке використовувалося для упакування алкогольних напоїв з метою надання їм товарного вигляду,
вилучені підроблені марки акцизного податку для фальсифікованих, для алкогольних напоїв. Крім цього, вилучено значну кількість порожньої тари, вилучено також в одному з місць тютюнові вироби невідомого походження без марок акцизного податку встановленого зразка. Слід зазначити, що значна частина фальсифікату буде розлита в пластикову тару, використання якої заборонено згідно українського законодавства. На даний час триває досудове розслідування. Від сьогодні в Тернопільській міській дитячій лікарні можна реєструватися до участі в бюджетній програмі реабілітації дітей з інвалідністю. За словами медичного директора з поліклінічної роботи цього медзакладу Володимира Кучми, за допомогою цієї програми діти з інвалідністю проходитимуть реабілітацію безкоштовно. Що передбачає ця програма та як взяти в ній участь – дивіться. Тернополянка Валентина Цупер прийшла у поліклініку, щоб дізнатися більше про бюджетну програму, розповідає у її 10-річного сина Матвія інвалідність. У нас була пологова травма дитині. Зараз 10 років, там брахіоплексопатія, він погано володіє лівою рукою. І тому процедури нам показані реабілітації 2-3 рази в рік. І тут великий плюс, що можна прийти саме на визначену годину і зробити все швидко. Сьогодні я прийшла без дитини дізнатися, які умови і коли можна прийти і оздоровити дитину. Консультує Валентину лікар-педіатр відділення відновного лікування Наталія Щідловська. Вона розповіла, як стати учасником бюджетної програми. Вузький спеціаліст складає індивідуальну програму реабілітації, тобто є такий бланк, він давно діє, з 2009 року, він складає бланк, що потрібно у цій дитині і скільки разів дитина має пройти реабілітацію. Цей документ разом з випискою про стан дитини, який, власне, оформляє педіатр, тому що педіатр володіє всією базою і ортопедією, і неврологією, тобто вся збірна наука – це є педіатр. І тоді педіатр пише виписку про цю дитину і направляє на соцзабез. Соцзабез дає запрос на медичну установу, підписується трьохсторонній договір. З цим підписаним трьохстороннім договором батьки з дитиною приходять до нас на реабілітацію. Ось у цьому центрі учасники програми проходять реабілітацію. У цьому центрі є 4 відділення – водолікування, відділення теплолікування, фізіотерапевтичне відділення і відділення лікувальної фізкультури і масажу. У реабілітаційному центрі є кабінет гідромасажу, басейн, сольова кімната. На сьогодні Тернопільська дитяча лікарня – єдиний лікувальний заклад міста, в якому діє бюджетна програма з реабілітації дітей з інвалідністю, розповів медичний директор з поліклінічної роботи Володимир Кучма. За його словами, в Україні таких закладів 42. Якщо в минулому році програма 2507-100, так вона називалася, вона стосувалася щодо надання реабілітаційних послуг тільки дітям з інвалідністю з ДЦП. На сьогоднішній день вона перейменована урядом і Верховною Радою на реабілітацію дітей з інвалідністю. Тобто будь-яка дитина, незважаючи чи діагноз ДЦП, чи бронхіальна астма, чи різні гастроентерологічні чи неврологічні порушення, вона може пройти в нашому відділенні реабілітаційні послуги. На лікування дитини з інвалідністю виділяється в середньому 16 тисяч гривень, на лікування дитини з інвалідністю підгрупи А виділяється 25 тисяч гривень на курси лікування. Ця сума 16 тисяч, це вона виділяється на один рік. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Реабілітаційний центр Тернопільської дитячої лікарні відкрили у 2009 році, повідомив Володимир Кучма. За його словами, в середньому в день реабілітації в цьому центрі проходять 50 дітей. Як попередити виникнення онкозахворювань і що робити, якщо їх виявили? Про це розповідали на онкосемінарі для студентів у Тернопільському національному педуніверситеті. Його організували представники Всеукраїнського благодійного фонду «Великі серця» та громадської організації «Амазонки Тернопілля» під час всеукраїнського медіасоціального проєкту «Онкологія крупним планом». Про це розповів координатор проєкту Олександр Куркоїл. Більше про це Ірина Терлюк розповість. 12:45 ми знаходимося у Тернопільському національному педагогічному університеті. У ці хвилини тут розпочинається онкосемінар на тему «Знати значить попередити» або «Попередити легше, ніж лікувати».
Психологиня і голова громадської організації «Амазонки Тернопілля» Марина Орап розповіла, як виникнення онкозахворювань пов'язане із психологічним станом людини. Виходи хвороби – це незадоволені потреби, це увага до своїх потреб, що мені насправді треба. Мені треба малювати картини, мені треба відпочивати. Я хотіла донести, що є причинами виникнення раку, окрім різних соматичних змін, є психологічні причини, обов'язково. І через хворобу, особливо через таку складну, важку хворобу, як рак, наше тіло намагається донести нам те, що ми не чуємо. І сьогодні я теж цитувала американських дослідників, які виявили зв'язок між особистісними характеристиками людини і захворюваністю раку. Тобто найбільш вразливими або чутливими до онкозахворювань були люди, які займали по відношенню до світу і до інших людей оборонну позицію. Хірургиня Тернопільського обласного онкодиспансеру Наталія Савочкіна закликала студентів звертатися до лікарів за профоглядами. За її словами, минулого року лікарі обласного онкодиспансеру виявили онкопатології у 5 людей віком від 20 до 24 років та у 3 осіб віком від 15 до 19 років. Молочна залоза, 19-річна дівчина, на минулому році є випадок, 19-річний. 22-24 роки – це 2 випадки. Органи дихання, молода особа, 24 роки – 1 випадок. Жіночі органи, 15-19 років – одна жінка і 25-29 років – це вже 3 жінки. Меланоми – 1 випадок, 24 роки. Чоловічі статеві органи – це 20-24 роки – 2 чоловіки і 25-29 років – це 6 чоловік. І щитовидна залоза – 20 років – 1 випадок. Як ви бачите, рак молодіє. Студенти кажуть, на семінарі дізналися нову інформацію про те, як попередити виникнення онкозахворювання. Завдяки таким семінарам можна попередити цю хворобу. Для себе я запам'ятала таке, що потрібно жити якомога більше, мати посмішку на обличчі і не вникати в різні стресові ситуації, адже це провокує появлення якраз оцих клітин, які стають мертвими і створюється ця пухлина. Дуже багато почули нового. Наприклад, це обстеження молочної залози, тому що це зараз дуже актуальна проблема. І взагалі раку. В мене дуже багато знайомих, які зараз хворіли на рак або хворіють зараз. І це дуже болюча тема. Координатор проєкту «Онкологія крупним планом» Олександр Коркоїл розповів, що поширювати інформацію про онкозахворювання і те, як їх попередити, планує за допомогою засобів масової інформації та онкосемінарів. Ми маємо ходити безпосередньо до людей, маємо ходити в такі аудиторії, до людей, які потенційно можуть захворіти, люди, які, в яких родичі хворі, люди, в яких друзі, можливо, хворі. І вони мають знати, що не треба боятися говорити про рак. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Олександр Коркоїл каже, такі семінари вже провели в Чернівцях, Києві. Також планують провести в Івано-Франківську. Та 15 лютого хочуть організувати онкосемінар для хворих дітей та їхніх батьків у Сумах. За словами Олександра Коркоїла, Всеукраїнський благодійний фонд «Великі серця» – це волонтерська організація, яка діє 6 років. Вона допомагає втілювати в життя мрії онкохворих дітей. Проєкт цього фонду «Онкологія крупним планом» спрямований на те, щоб поінформувати населення про необхідність вчасного виявлення та лікування онкології. «Амазонки Тернопілля» – це громадська організація, яка об'єднує та надає психологічну допомогу жінкам, у яких є або були онкозахворювання, каже Марина Орап. Відсьогодні тернопільські громадські організації, які працюють з молоддю, можуть подати заявки на участь у конкурсі програм та отримати фінансування з бюджету громади. Про це повідомила начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Є пріоритетні теми – це національно-патріотичне виховання молоді, розвиток неформальної освіти з молоді, розвиток інклюзивного середовища, популяризація та утвердження здорового і безпечного способу життя, розвиток волонтерства як суспільної важливої самоорганізації молоді, а також окремо це загалом розвитком молодіжної політики, тому що Тернопіль став молодіжною столицею 2020, і нам дуже важливо, власне, загалом розвиток молодіжної політики у Тернополі.
Дуже важливо, що ці заходи будуть відбуватися на території Тернопільської міської територіальної громади. Ці заходи будуть відбуватися не тільки у місті Тернополі, але ще у селах, які доєднані до нашої громади. На цей конкурс виділено 300 тисяч гривень. За словами начальниці відділу молодіжної політики міськради Ольги Заверухи, завтра представників молодіжних громадських організацій навчатимуть, як правильно писати програми для конкурсу. Проведемо навчання для усіх бажаючих інститутів громадянського суспільства, розказуємо, як правильно заповняти заявку, як правильно заповняти положення, які статті витрат правильно формувати, як правильно розписувати калькуляцію самого заходу, на що потрібно детальніше використовувати кошти, як сам проводити захід і як про нього звітувати, тому що це є кошти громади, за які має бути фінансова та творча звітність. Головними витратами, на які ми можемо, щоб громадські організації, які щоб себе планували, на що вони можуть витрачати кошти, це на оренду різного обладнання, оргтехніки, тому іншого, на поліграфічні послуги, на друк різних поліграфічних витрат, на придбання різних сувенірів та канцтоварських витрат, на оплату добових. Але головною умовою є, що фінансово не передбачає фінансування на капітальні видатки, а також на виплату заробітної плати та гонорарів. Прийматимуть заявки на участь у конкурсі проєктів до 10 березня, каже Христина Білінська. Як повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич, такий конкурс в Тернополі проводять з 2011 року. Минулого року на нього подали 22 проєкти. На їхню реалізацію з міського бюджету витратили 250 тисяч гривень. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.